Mary is busy on weekdays. Мэри занята в будни дни. Pupils go to school on weekdays. Учни ходят до школы у будни дни. Adults go to work on weekdays. Дорослі ходят на роботу у будні дні. Ellie doesn't watch much TV on weekdays. Еллі не дивиться багато телевізор у будні дні. What do you do on weekdays? Що ти робиш у будні дні?